наступає церква, чи багатоповерхівка, та чи безпечно в нашій країні жити. Те, чим жила Україна і Хмельниччина останні 7 днів, і це підсумки тижня на телеканалі «Ексклюзив». А за холодами наступила і головна недуга зими. Медики стверджують, на Україну насувається небезпечний вірус грипу. Його самолікування може призвести навіть до смерті, тож лікарі радять убезпечити організм від зараження та придбати вакцину. Її, до речі, різновидів є декілька. Не останнє місце в зміцненні організму займає правильний раціон і традиційно здоровий спосіб життя. Про наявність вакцини у аптеках та що варто робити до початку хвороби Тетяна Москальчук розпитала епідеміологів та фармацевтів. Висока температура, важкість у грудях, кашель та ломота у тілі – основні симптоми небезпечної хвороби. Сезон захворювання почався у жовтні. В Україні на грип вже перехворіло 140 тисяч осіб. На Хмельниччині піку захворюваності поки не спостерігається, проте місця великого скупчення людей можуть стати джерелом зараження. Найдієвішим способом профілактики грипу є вакцинація. Оптимальний час введення препарату – початок осені. Втім, щеплення можна робити і пізніше, упродовж всього сезону грипу. Імунітет після введення вакцини формується через 7-14 днів. Для отримання препарату потрібен дозвіл та обстеження лікаря. Коли відпускається вакцина, вже по рецепту вибивається чек, на якому обов'язково стоїть дата, години і хвилини, коли була відпущена ця вакцина. Працівник наших аптечних пунктів супроводжує клієнта до маніпуляційного кабінету або кабінету щеплень. На сьогодні відомо 4 вакцини проти грипу, рекомендовані Міністерством охорони здоров'я. Не всі вони є у хмельницьких аптеках, але деякі препарати вже поступили, кажуть фармацевти. Буквально тиждень почала з'являтися вакцина, хоча вже от щодня все більше запитують відвідувачів, але хочеться наголосити, щоб це не було самолікування. Це дуже серйозна процедура, хоча це і є і профілакти, хоча вона відбувається для здорових людей, для підтримки їх здоров'я, але це дуже серйозно потрібно до цього відноситись. Середня ціна однієї ампули – біля 200 гривень. Для вакцинації потрібно взяти направлення у дільничного лікаря, придбати ліки та прийти на щеплення у поліклініку. Важливими є правила зберігання вакцини. Вона може зіпсуватися та стати шкідливою, якщо на неї, наприклад, потрапить світло. Важливим для відпуску вакцини є підтримання обов'язкового холодового ланцюга, тому що вакцини зберігаються при температурі 2-8 градусів. Так само вони мають транспортуватись і відпускатись відвідувачам. Для цього є спеціальні термопакети, також сумки контейнера холодові з холодоелементами, які віддаються разом з вакциною. Також важливо, щоб вакцина вона знаходиться в шприцу з рідиною вже, не попадало світло. Лікарі попереджають, у час холодів до українців може вчепитися 3 штами вірусу. Найбільше, хто перебуває у зоні ризику – діти до 5 років, люди старші 65 років та вагітні. Крім того, вакцинацію варто робити усім, хто працює у велелюдних місцях. Ще час для вакцинації є. Вакцини дозволені дорослим та діткам після 6 місяців. Тому це все, будь ласка, звертаєтесь до лікаря, замовляєте вакцину і отримуєте вакцинацію. Під час хвороби, кажуть лікарі, не варто виходити на роботу, так можна стати джерелом зараження. При важкості у грудях та високій температурі ні в якому разі не варто лікуватися народними методами, адже згодом можуть іти ускладнення. До того ж, під час щеплення теж потрібно бути під наглядом лікарів, адже реакція організму на вакцину різна. Важливо і прочитати інструкцію та переглянути перелік протипоказань. Проте краще робити профілактику та не давати хворобам шансу. Я чесник їм, з борщом, суп, ну таке. А уколів не робите? Ні. Треба різноманітно харчуватися, треба приймати різні там біодобавки домашнього виробництва. Наприклад, сушені фрукти, побільше фруктів таких і сушених, і несушених. Для профілактики лікарі рекомендують декілька порад – бути фізично активними, уникати стресу, висипатися та пити багато води і харчуватися поживною їжею. Вакцинацію хмельничани вважають теж дієвим засобом від небезпечної хвороби. Не робив, але в принципі я рахую, що треба робити. По-моєму, це тренд світовий. Краще перестрахуватися, вберегтися для того, аби потім
бути певним в тому, що ти будеш здоровим. І краще, напевно, сьогодні заплатити 200 гривень, да, за вакцину, аніж потім платити 500 за ліки для лікування того ж самого грипу. Щосезону українців вражає новий штам грипу, до якого у них немає імунітету. Проте, якщо вести здоровий спосіб життя, ризики захворіти зменшуються. Збільшення кількості бажаючих отримати щеплення у хмельницьких поліклініках очікують вже з понеділка. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив». Замість церкви багатоповерхівка у Дунаївцях. Прихожани одного з храмів виступили проти будівництва, ініціатором якого виступив сам митрополит Антоній. Кілька соток землі, котрі перебувають у постійному користуванні церковної громади, владика вирішив віддати забудовнику. Це, власне, і не сподобалося місцевим громадським активістам, бо кажуть, будувати тут не можна. Переконують, під церквою знаходяться підземелля, котрі мають історико-архітектурну цінність. Якщо почати тут будівельні роботи, вони заваляться. Будувати чи не будувати? Цього тижня Оксана Чушкіна намагалася з'ясувати у фахівців. Наріжним каменем конфлікту церква, громадські активісти став ось цей клаптик земельної ділянки. Нещодавно останні дізналися, на пустирі за капличкою має стартувати будівництво. Два будинки на церковному наділі має зрости із ініціативи самого митрополита Антонія. Про це депкорпус та громаду міста він особисто повідомив під час позачергової сесії. Член виконкому Василь Гандзюк каже, у діях владики вбачає змову із забудовником. Я вважаю, що це є зговір між забудовником і самим архієпіскопом Антонієм про те, щоб відчужити цю землю. Він запропонував цю землю біля гектара там 0,90, 94 чи 0,92, яка надана Дунаєвецькою міською радою постійне користування Українській церкві, віддати під будівництво 2 7-поверхових будинків. Натомість забудовник буде проводити ремонт у нашій Українській церкві. Громадський активіст певен, попри обіцянки, від будівництва громада зиску не отримає. Навпаки, зазнає збитки, втративши важливу для райцентру історико-архітектурну пам'ятку – Капуцинський монастир. Парафіянин Олександр Бельбазов пояснює, сучасне приміщення церкви – це лише наземна частина історичної пам'ятки. Це ходи, які робили монахи в 17 столітті. Ці ходи йдуть від келії, яка раніше, де була школа номер 1, йдуть через старий стадіон оцей, що тут, що зараз відноситься до церкви, йдуть на старий Досав. А з Досаву вони йдуть в сторону Кам'янець-Подільська. Родина пана Олександра з діда-прадіда відвідує цей храм. Він єдиний суто український, тобто Київського патріархату у Дунаївцях. Каже, зважаючи на рішення митрополита, дуже непокоїться, аби при будівництві задуманих будинків із святинею, із її історичною частиною, раптом чогось не сталося. Жалко буде, коли на сьогоднішній день ми це впустимо і розвалиться і церква, і оці ходи, які є на сьогоднішній день, це є дійсно історична пам'ять. Це все зникне. Як ми будемо дивитися своїм потім дітям, внукам в очі, що ми не відстояли це, що було придбано нашими дідами, прадідами, пращурами нашими. У церкві кажуть, в жодному разі не хочуть завдати шкоди історичній спадщині. Навпаки, мають намір її відродити. За змогу будуватися на церковній землі забудовник має віддячити сторицею. Приміщення храму, котре, на жаль, сьогодні виглядає не кращим чином, буде цілком і повністю реконструйовано. Ми зараз витягуємо із усіх архівів, підключили істориків, щоб встановити в тому вигляді, в якому він був. На самих початках. Це приблизно навіть на початках ми прикидували біля 4-5 мільйонів. Відновити зовнішній вигляд колишнього монастиря Капуцинів буде не лише дорого, а й неймовірно складно. Адже більше як півстоліття його активно і успішно нищила атеїстична радянська влада. За неї святиня була то кінотеатром, то складом, то взагалі спортивною залою. Тут був спортивний зал, волейбол грали. Отут, оцей закуток. Тут був пісок, яма для прыжків в довжину чи там в висоту, я не знаю. Відродження святині почали аж у 95-му, коли землю та приміщення передали церкві. Все, що зроблено тут, зроблено своїми руками, каже отець В'ячеслав.
пробили от тут вікно, і тут вікно, це два вікна цих пробили, там ще вівтарі з тої сторони два вікна пробили. Зробили вівтар, оце збудували іконостас, тут змурували трошки стіни, двері там. Тут все так є, так є. Тут двері теж поміняли, вон там двоє двері було, одні зробили. Ну, що могли, ми то робили своїми силами. Через брак коштів храм сьогодні виглядає далеко не найкращим чином. Аби виправити ситуацію, каже митрополит, і пішов на домовленість із забудовником. Усе задля громади, котра, переконує, погодила дане будівництво. Зважаючи на людське добро, церква наразі проходить необхідну для початку будівництва процедуру. Деякі експертизи вже зробили. Кандидат історичних наук, археолог Павло Нечитайло приїздив особисто, аби переконатися в тому, що ділянка, котру планують віддати під забудову, вільна від історичної пам'яті. Для цього заклав так звані шурфи. Всі-всі шурфи, чи на жаль, чи на щастя, не показали жодного елемента давньої кераміки. Особисто я знаходив під монастирем в храмі кераміку 18 століття. Там дійсно потрібно провести археологічні дослідження, розкопки. А тут, на цій земельній ділянці, яка прилягає до цієї будівлі, не виявлено, на наш подив. Ось. І, звісно ж, Інститут археології громаді на їхнє звернення надав офіційно висновок, що там вона чиста. Це означає, що на даній земельній ділянці відсутній археологічний культурний шар, а отже будувати тут можна. І якщо враховувати проведення обіцяної реконструкції, то навіть потрібно. Принаймні у обласному відділі охорони пам'яток історії та культури певні. Якщо все станеться, як гадається, даний храм із підземеллями може стати туристичною родзинкою Дунаєвець. То унікальні підвали, хочу сказати, то кладка кінця 18 століття, і дійсно вона потребує на дослідження, на збереження і на консервацію, і за можливості після реставрації цього всього комплексу для показу туристам. Тут там є що показати, і дійсно, якщо його відреставрувати і ще якісь зробити пристосування належне, то був би, знаєте, така ізюминка для міста Дунаївців. Ну а поки про це говорити зарано, адже попереду ще чимало процедурних дій. Найближчим часом має бути рішення Дунаєвецької міської ради, котра надала землю церкві у користування. Питання будівництва там обіцяють ретельно вивчити. Це питання буде конкретно вивчено на комісіях, на профільній комісії, яка є обов'язковою. От, комісія земельна, комісія з, будемо так казати, наша постійно діюча комісія, будемо запрошувати спеціалістів і вивчати дане питання. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив». Чи безпечно в нашій країні жити? Вбивства Аміни Окуєвої та Сергія Самарського, замах на життя Ігоря Мосійчука, побиття керівника Хмельницького автомайдану Артура Сторожука. Все це сталося за останній тиждень. А поки трапляються такі кричущі випадки, на Хмельниччині, наприклад, ловлять нетверезого патрульного за кермом авто з євробляхою. Що це? Прикрий збіг обставин чи остаточно пробили дно? Анатолій Гриценко озвучив свою позицію під час візиту до нашого міста. В одному із районних центрів нашої області патрульні зупинили, а він керував автомобілем на іноземній реєстрації, чи польській, чи литовській, і був на підпитку. Це поодинокий випадок? Людський фактор завжди присутній. Хоча коли воно повторюється, то виникають проблеми. Я зараз можу помилитися, але цифра приблизно така, що ці нові патрульні за період нової патрульної поліції розбили десь 370 чи 360 машин. Самі розбили. Ну, це, очевидно, означає, що не перевірили належним чином навички водіння, або, можливо, хтось був на підпитку, от як в цьому випадку, я не знаю. Можливо, інше. Я казав Глеб Жеглов у відомому фільмі «Місце встречі змінити нельзя». Ефективність правоохоронної системи определяється не тим, що в країні нет правонарушень, а тим, як власть з ними бореться. Тому якщо цей патрульний отримає те саме, що отримав би рядовий громадянин, тільки ще більше, бо він при погонах, тоді все в порядку. Тоді для всіх решта буде приклад. Якщо, так як у нас буває, затримали, піймали крупну рибу, подивилися класно і відпустили. Да? Спортивна риболовля така. Насірова піймали, там, Розенблата, там якогось, Полякова, там, Пашинського, ще когось. А потім суду немає і відповідальності немає. Оце довіру підриває.
І от щодо найголовніших таких найцікавіших затримань цього тижня, так, ну, всім зрозуміло, що НАБУ і син міністра внутрішніх справ. Як ви бачите взагалі цю ситуацію? Ну, давайте перше чесно зафіксуємо, і тут я ставлю знак плюс, що при всіх президентах за всі роки незалежності не було жодного випадку, коли таку фігуру, як міністр внутрішніх справ, його сина затримали. Жодного разу. Або керівника Державної фіскальної служби Насірова. Такого не було ніколи. Це говорить про те, що все-таки новоутворені органи, такі як НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура САП, мають певний люфт самостійності приймати рішення. Важливо тепер, щоб це дійшло до суду. Люди хочуть отримати відповідь. Якщо син Новакова невинний, це повинно бути доведено швидко, переконливо, щоб не було ніяких «ага, прикрили свого». Якщо він винний і він украв, то вкрадене треба повернути державі. І це люди повинні відчути. Якщо він винний і порушив закон, то він має сісти. Вор должен сидіти в тюрмі. Це буде Аваков чи будь-яке інше прізвище, не має жодного значення. А тоді люди повірять, що правоохоронна система працює не тільки проти того, хто вкрав там, не знаю, велосипед чи барана, а всіх. Оце буде переконливо. Поки що такої переконливості немає. Чому немає? Я вам скажу, що тут треба прийняти деякі рішення, які я на місці президента ініціював. Ну, перше, НАБУ, їм треба дати право самостійної прослушки, щоб вони могли фіксувати телефонні розмови тих потенційних злочинців. Зараз у них такого права немає. Вони йдуть за дозволом десь в СБУ, і там воно вже пішло потім. Я казав, Мюллер знає більше одного, знає свиня, вже розповзається. Друге, треба, щоб був антикорупційний суд. Саме для категорії оцього високого рівня посадовців, який приймає рішення отак. Не чекають там місяцями, а за ці місяці можна і гроші поховати, і можна виїхати за кордон, що завгодно, що й роблять інколи. От. І третє, що треба зробити, ну я думаю, Порошенко цього не зробить. Все-таки президент, незалежно від прізвища, ви будете, чи я, чи хтось із глядачів вашого каналу президентом, має бути підслідний оцим антикорупційним органам. Зараз Петра Порошенка взяти за жабри не може ніхто, ні НАБУ, ні САП. Минулий тиждень Мосійчук потрапив під гранату, так, під вибух. Києва вбили. В нас в Хмельницькому, дякувати Богу, зовсім легше, але в нас тут інша була справа, що тут побили так серйозно голову громадської організації. Автомайдан, так? Так, автомайдану. Безпечно виходити взагалі зараз на вулиці? Яким чином має забезпечуватися от те, щоб було комфортно пересуватися вулицями? Бо щось, здається, ніби страшнувато. Висновок правильний. Єдине, якщо можна, я трошки скоригую ваше питання, тому що, бачите, от ви мимоволі повелися. Тобто, на Мосійчука там було посягання. Мосійчук живий, а там загинуло два офіцери міліції. І там ще була поранена жінка, і там ще поранений політолог Віталій Бала, і так далі. Просто Мосійчук, він депутат, і він постійно друкував у Фейсбук буквально кожну годину, що з ним відбувається. А решта просто постраждала. Давайте думати просто про всіх, не виділяючи депутата. Бо коли я чую, вимагають створити тимчасову слідчу комісію по розслідуванню нападу на депутата, стоп, а чому не на вбитого журналіста Павла Шеремета? А чому не на вбитого офіцера ГУР, офіцера контррозвідки, багатьох інших? Чому не напад на керівника автомайдану і багатьох інших? Тому якщо створювати, вже для системного вирішення проблем. Чи безпечно зараз в країні? Ні, небезпечно. Я скажу, тут є дві складові. Перша складова пов'язана з російською агресією. Абсолютно ясно, що безкарно діють тут диверсійні групи. І ключова причина, що ще з 2014 року не перекрили кордон. Є друга складова – кримінал. Вона пов'язана з тим, що повертаються, на жаль, бандитські 90-ті. І сюди, в нинішніх складних умовах, до нас переїхало дуже багато кримінального цього всього світу з інших країн, з усього Сінгові. Отут треба серйозно займатися вже поліції. Це вже її підслідність. От. І саме тій поліції, яка бореться з криміналом, не на дорогах, з криміналом, а там треба проводити реформу, тому що люди сплять спокійно. І третій момент я хотів би відзначити, це ті, хто пройшли через зону АТО. Майже 300 тисяч людей. Вони психологічно поранені. Їм важко, насправді. Відверто скажемо, частина з них повернулася і мають зброю.
вони відчувають, що небезпека нікуди не зникла. Дуже важливо, щоб держава делікатно працювала з цією категорією людей, підтримувала їх. Звернулися вже атовці з тим, що їм обіцяні ділянки, які обіцяють за участь в антитерористичній операції, видали. Але тепер в них їх відбирають, тому що там знайшли надра. І якась із компаній, ну от, власне, хоче собі видобувати те, що ресурси природні. Я не можу вам стверджувати вже одразу так, що це от є, що це дійсно так. Але чи відомі вам якісь випадки, коли от з цим, власне, не дотримуються, можливо, по країні теж? І що, яким чином, знову ж таки, захищатися? Я думаю, що в цій ситуації ветерани АТО себе захистять. Вони вміють гуртуватися, і вони пройшли біль і сприйняття загрози. Але ширше ваше питання, насправді, такого в нас не було ніколи. От в цьому році особливо, коли засіяли або посадили одні, а урожай приходять збирати інші. Причому збирають, приходять так само воєнізовані, і з автоматами, і з рушницями, і стрілянина там, і так далі. І це масово по всім областям іде. Десь більше, десь менше. І на превеликий жаль, там ні поліція, ні органи юстиції не можуть стримати. Тобто це таке масове рейдерство, захоплення чужого. У нас теж таке є. Захоплення чужого. Тобто тут держава повинна стати на стражі. Якщо держава цього не зробить, як буде вчиняти людина? Буде вчинити самосуд. Тому що той, хто вклав свої останні гроші, і він туди і добре, і геть усе, і потім хтось приходить, забирає, то він фактично нищить ту родину. Людина, коли її нищить, вона буде захищати себе усіма доступними засобами, і так записано в Конституції, правильно робитиме. Але краще, щоб це робила держава, бо ми з вами сплачуємо, і всі, хто дивляться, податки, щоб утримувати і поліцію, і суди, і прокуратуру, так робіть свою справу. А тим часом хмельницькі волонтери знову мчать на передову. Питання харчування нині у війську не стоїть. Військовим чиновникам вдалося налагодити добре постачання на фронт. А от певні господарські потреби таки доводиться закривати благодійникам. Хмельничанам, котрі з 2014-го допомагають війську, довелося побувати чи не у всіх гарячих точках на мапі АТО. Кажуть, везуть те, чого направду потребують армійці на сході. Нині це генератори, бензопили, дерев'яний брус для обладнання нових позицій. Хоча сьогодні на Донбасі відносно затишшя, та раз по раз чуються постріли. Тож про мир в Україні говорити зарано. Бачила це на власні очі Тетяна Очеретнюк. 20 кубів пиломатеріалу для фронту – усе, аби позиції українських вояків були обладнані та укріплені якнайкраще. Волонтери з Хмельницького вже четвертий рік поспіль разом з армійцями працюють для перемоги. Якщо бійці зі зброєю в руках, то волонтери роблять усе, аби їхнє перебування на фронті було комфортнішим. Везуть те, чого на передовій бракує найбільше. Збройні сили не забезпечують дошкою, там, наприклад, двері зробити в бліндаж, полочки поробити в бліндажі, тому що є таке майно, наприклад, там, яке не має лежати десь там в мішку чи десь там в ящику, там, наприклад, там тепловізори, там нічники, приціли. Це все має зберігатися десь відповідно. Для того треба якусь полочку зробити, десь двері, десь якогось стола. Ці чоловіки з 2014 року допомагають українській армії. У найгарячіші часи протистояння приїздили до хлопців, незважаючи на потужні обстріли та активні бойові дії. Про себе розповідають неохоче. За них це роблять товариші. 14-го року їздили по позиціям, допомагали. І навіть в ті часи, коли не було явного кордону, лінії розмежування, де сепари, де наші війська, вони і завозили хлопцям в Дебальцево, завозили, коли вже майже була закрита, закритий був котел, вони заїжджали до хлопців, давали їм допомогу та привозили, поверталися назад. Надавати ту допомогу, котрої направду потребують бійці на фронті. Цього разу волонтери привезли не лише ліс для обладнання армійських позицій, прихопили бензопили, генератори. Нині продукти харчування везуть менше. Збройні сили добре забезпечені їжею. Якщо ми їдемо, не питають, ви до наших, до хмельничани? Я кажу, там нема. Хмельничани, тернопіляни чи хто, вони всі наші. І так само всі наші підрозділи. Нема в мене такого, якийсь любимий підрозділ. Всі підрозділи для нас якось на рівному місці стоять. Збирали велику кількість допомоги на фронт спільно. Люди, котрі небайдужі до подій, які нині відбуваються на сході, охоче допомагають війську. Пиломатеріали, які волонтери привезли на передову, зібрали працівники Хмельницького лісомисливського господарства. Ми зібрали кошти,
викупили самі в себе оцей ліс, знайшли лісопильну раму, тому що ми своєї переробки деревини не маємо, заплатили їм гроші, і в результаті такого цього симбіозу у нас вийшла така гарна відправка. Хмельницькі волонтери знані чи не на всю країну. Сергій Кисельов протягом кількох років війни вивозить поранених бійців з передової. Він практично весь час мешкає в Попасній Луганської області. Місто, у котрому й зараз, у час відносного затища на фронті чуються вибухи, тож роботи не бракує. Хлопці боліють, падають, травми получають. На даний час більш тихіше стало, чим було раніше. Своєрідне фронтове мовчання не означає брак роботи. У шпиталі Попасної розслаблятися не на часі. За тиждень було 3 чоловіка поранених, був тяжкий. Хлопчина 19 років з пораненням голови, шиї. Дякувати лікарям. Спасли хлопцю життя. Військовослужбовець Збройних сил Дмитро проходить службу на Луганщині. Хлопець родом з Летичева, в армії вже більше 2 років. Каже, на фронті справи йдуть з перемінним успіхом. У нас є своя ділянка, за яку ми там несемо відповідальність. Ось там з перемінним успіхом. Тобто не можна казати, що там кожен день, там місяць, все однаково. Тобто з тої сторони теж проходить ротація. Ось якщо заходять там нові сили, зразу починається ескалація. Волонтери кажуть, за час війни з'явилися справжні товариші не лише серед військових, а й серед таких самих благодійників. Тож волонтерство для них – це вже не просто хобі, а радше спосіб життя. Я не рахую, що це якась робота, це якийсь як поклик, навіть не поклик. Якщо не їду, це тягне якось воно засусало, все, неможливо цього позбутися. Їм довелося побувати чи не в усіх гарячих фронтових точках, проте запалу до волонтерства не втрачають. В них є невеличка своя компанія, закритий клуб, які, власне, і акумулюють там свої кошти, так і купляють потрібні речі військовим, так і завозять їх. Ну, на що вони, власне, і не хочуть то все показувати, розказувати, ну, бо є скромними людьми. Тетяна Очеретнюк, Антон Чапалда. Підсумки тижня. На цьому підсумки тижня прощаються з вами і до зустрічі рівно за тиждень на нашому телеканалі.